штрафні. Це кияни дуже агресивно вишиковуються на шестиметровій дужці. Ну, Артур Джонсон не влучив свій дат. Звісно, Ламар Грір не буде поспішати. 4 очки переваги має його команда і хвилину 10 залишається грати. Намагається відразу пресингувати черкаські баскетболісти. Грір кидає з противагою від Лебедєва і... Що там, порушення правил фіксують арбітри і фіксується у Арона Лукаса. Ну що ж, трохи менше хвилини залишилося відіграти баскетболістам сьогоднішнього матчу. 71-75 залишається за БК Києвом. І Андрій Підковиров, як на мене, дуже слушно бере хвилину перерву. Незважаючи на свою перевагу в очковому показникові по ходу сьогоднішнього матчу, черкащани зуміли її все-таки розбазарити в другому та, перепрошую, в третьому та четвертому періоді. І зараз поступаються вже з різницею в 4 очки. Хвилина, яка залишилася зіграти, і хвилина, яка зможе вирішити все. Хто буде лідером чемпіонату, а хто припуститься поразки. До речі, баскетболісти БК Києву ще не поступалися черкаським мавпам, і це єдина команда, яка є в українській суперлізі, яка не програвала черкаським мавпам. Як би, звісно, хотілося б, аби цю історію було в сьогоднішньому матчі переписано, але задля цього черкащанам потрібно нівелювати ось цей гандикап гостей в 4 очки. 75-71. І 5 фолів вже назбирали кияни. Це також має певне значення. По меншій мірі те, що Володимир Гуртовий зараз вийде на лінію штрафних китків після того, як Лукас схвалив на протилежній половині поля протистояння з нашим центровим. Ну, Гуртового добрі середні і ближні китки. Тож є підстави сподіватися, що 2 з 2 додасть до скарнички своєї команди Вова. Так воно є. 75-73. Ну, зараз потрібно відзахищатися. Тим часом фолить Артем Буцький. Ну, незважаючи на те, що дуже агресивно тут захищався Артем Буцький. Як на мене, все правильно робив захисник черкаської команди, незважаючи на своє четверте персональне зауваження, в команди в останньому періоді лише одне було, ну зараз уже два командних. Лебедєв протестує Ламару Гріру і порушує правила. ...52 хвилини до завершення сьогоднішнього матчу, но... Звісно, зараз буде все залежати від кількох влучених китків, від того, як команди відзахищаються і відпрацюють на підбиранні. Дуже-дуже агресивно зараз захищається команда Андрія Підковирова. Заслін від Григорія Хижняка, Ламару Гріру це не допомагає. Арон Лукас не кидає здалеку. Відпасовуються партнери на Дроздова. Той кидає, не влучає підбирання за Джонсоном. Лебедєв вчить на кільце. І що? Два з фолом не вдається, але два з лінії все-таки для нашої команди буде зараховано. Там Григорій Кашняк, хоч лише і виставляв просто руку, особливо не агресував. Ну що ж, п'яте персональне зауваження для Григорія Кижняка. І заключні 25 секунд центровий БК Києва буде спостерігати із лавки запасних. Можливо, саме на цьому слід зробити акцент. Ну, гадаю, що зараз попереду в Києва будуть відпрацьовувати Дроздов і Салтовець. Але ось так середній показник антропометричних даних у Києва значно впаде після того, як сів за п'яте персональне зауваження Григорій Хижняк. Ну що ж, 75-73. Зараз Андрій Лебедєв своїм поставленим середньо має вирівняти становище в сьогоднішньому матчі. Все це за 25 секунд до завершення гри. Ну, можливо, і не до завершення протистояння. Можливо, на нас було ще чекати овертайм, але поки що Київ все-таки
виграє. У шахтарської команди два пункти, але ось такий наддраматичний поєдинок. Ми з вами маємо можливість спостерігати. Ну, все-таки центральний матч туру. І, можливо, всього всієї першої половини першого кола. Все-таки підтримує своє реноме. Андрій Лебедєв вийде зараз на лінію штрафних кидків. І все буде залежати від його нервів і від його влучності. Ви чуєте, як підтримує перше потрапляння до кошику фан-сектор шаркаських мавп. Друге невилучно, але потрібно працювати на підбираннях. Джонсон відпрацьовує на відміну Арнас Козлаускас. Ну, потрібно зараз закинути, бодай два пункти. А краще було б, звісно, три. 75 на 74 в атаці шаркаських мавп за 12 секунд до завершення матчу. Блокшот, блокшот, від кого ви думали? Від Арана Лукаса, здається. І брудний блокшот, за який на лінії штрафних кидків зараз має вийти Володимир Гуртовий. Оце так розв'язка, оце так. Епізод. Ну, зараз Артур Джонсон розповідає Володимиру Гуртовому, як потрібно було б в цьому моменті відіграти. Звісно, найкраще було б заробити два з колом. Ну, а Вова заробив два з лінії. Ну, побачимо, все знову ж таки залежить від влучності баскетболіста, який зараз вийде на лінію штрафних. 75-74, напевне, такої зав'язки не бачив ще жодний поєдинок української баскетбольної суперліги в цьому сезоні. Ну, все-таки як-не-як лідери чемпіонату зустрічаються на паркеті Черкаського палацу спорту «Будівельник». І гадаю, що для всіх ось це протистояння черкаських мавп та баскетболістів Києва є дуже цікавим. І 9 секунд залишається до завершення сьогоднішнього поєдинку. Володимиру Гуртовому потрібно влучити два і наглухо закрити шестиметрову дужку. Ось що потрібно зараз зробити мавпам. Ну, в принципі, там буде ще можливість для атаки у БК Києва, і все буде залежати від їхньої результативності. Звісно, ну, потрібно зараз сподіватися на те, як Володимир заб'є ось ці два з лінії. Напевне, одні з найважливіших штрафних у цьому чемпіонаті для центрового черкаських мавп. Ну, віддамо належне Артуру Джонсону, який поборовся за ось попередній відскок. Ви самі все чуєте і бачите, Володимир не хибить вперше з лінії. І друге лише. Черкаські мавпи вже попереду. 76 на 79 і 9 секунд для атаки мають баскетболісти Києва. Вони відходять на власну половину майданчика черкащани, пресингують на половині поля суперника. 8 секунд. Аран Лукас іде в прорив. Відпасовують на Гріра. Грір здалеку влучає. 3 секунди до завершення матчу. Потрібно забивати будь-якою ціною тайм-аут. Оце так Грір. Ну, влучив. Влучив все-таки Ламар Грір. 76 на 78 для черкаських мав. Здавалося, тут Аран Лукас мав би брати ініціативу до своїх рук і допрацьовувати епізод до завершення. Ну, ось це про те, що я говорив. Так, черкаські мавпи мають певну перевагу в грі передньої ланки. Так, черкаські мавпи краще мотивовані. Але у БК Києва є значно більший плюс, а саме досвід. Саме за рахунок досвіду БК Київ зумів переломити хід зустрічі і поки що за 3 секунди до завершення матчу веде з різницею 2 очки. Ну, що потрібно тут мавпам? Потрібно, напевно, всією командою приходити на половину поля суперника і чекати на вкидання із-за бокової від захисника. Звісно, часу обмаль, але влучити все-таки можливо. Ну, я гадаю, що Шекспір би позаздрив
перипетіям сьогоднішнього матчу. І інтриза, яка зберігається протистояння Черкаським «Алтабека» Києва. Буцький. Ну що, Артем буде завершувати цю атаку. Дальній не влучає. Кидок Артура Джонсона не зараховано. Не зараховано, кидок там був від Госа. І що ж, шановні друзі, 78-76 Черкаські мавпи поступають ЦБК Києву на власному паркеті і заносять до свого пасиву другу поразку. Що ж, для вас працював Вячеслав Лопушанський, режисер трансляції Олег Кименко. Я гадаю, що ми всі отримали задоволення від